звісно. Вже дуже скоро ми опинимося сам на сам і без громадського так званого телебачення, можливо, тому що у нас не буде офіційного рупору. І ось тоді розгорнеться найцікавіше, тому що ми стикнемося з тим, що ми ніколи не вміли виступати єдиною силою. Тобто ми знаємо, що нормальні люди є тут, нормальні люди є в Одесі, нормальні люди є в Києві, але у нас ніколи не було представників наших спільнот. Я так розумію, що коли зайшла в обговорювали саме приблизно такі представницькі функції, як тисячу притомних людей вибрати спікера, що буде діяти від їхнього імені. Це зараз всіх цікавить, тому що ну, ми не можемо постійно тримати руку на пульсі, там, зранку прокидатися і заходити на сайт там, Верховної Ради, щоб прослідкувати, що вони в цей раз, де вони збираються мене обдурити. Я думаю, що всіх в суспільствах там, не знаю, мої улюблені шведи, зокрема, так не роблять самого ранку. Вони просто налагодили цей процес, що вони довіряють якісь представницькі функції і вже не турбуються, чи їх там десь будуть дурити чи ні. І нам потрібно зараз, напевно, почати вивчати саме процеси створення низових структур, про які розповідає, зокрема, така суперечлива, але безумовно корисна для суспільства особистість, як пані Монтян та Ріма Білоцерківська, ось які займаються низовими структурами. Я, мабуть, як звичайний читач цікавлюсь цим, і ви, мабуть, також. Я, чесно, намагалась почитати Остром цю роботу. Хтось читав? От Елінор Остром, яка вже є в книгарнях, є, якщо вам спаде на думку там зайти туди подивитись. Це робота скандинавської науковця інституціоналіста саме про те, як люди домовляються ділити спільні ресурси. Наприклад, є пасовисько, є там річка, як вони домовляються групами в дуже конфліктній теоретичній ситуації, тобто з конфліктним потенціалом, як вони домовляються між собою не сваритися, використовувати його спільно. Дуже багато корисних речей, особливо там приклад рибалок Аланії, коли там є ділянка з виловом риби, і вони чергуються по дням, щоб кожен вдалу ділянку потрапив один раз. У нас немає, нас не вчили голосувати в школах, в інститутах, правильно? Ну, у нас не було такої культури спільного вибору, вибору представників. Всі наші організації, як профспілки, як партійні організації, як громадські організації, час від часу ми бачимо з тим, що вони себе компрометують, коли не витримують випробування грошима або владою. Тому зараз буде найскладніше. Всім доведеться щось почитати, куди записатись, з чимось ознайомитися і навчитись домовлятися з сусідами. Ви дивитесь Майкла Щура? Да. А що він нам усім на Новий рік побажав? Познайомитися з сусідами. Я гадаю, що це дуже простий, але той крок, з якого нам варто почати. От я з своїми сусідами познайомилася не так давно, тобто ми, звичайно, всі от було, як показав Майкл Щур, віталися десь у під'їзді.